Будемо продовжувати системні зустрічі міністрів охорони і запрошувати їх в Україну. Як керівники чудово в більшість країн, будемо дивитися, як поширити нашу військову дипломатію. Постачання зброї може бути із інших регіонів, як Латинської Америки, ми будемо, якщо ми можемо купляти в Африці, в Азії, будемо використовувати всі свої можливості. З цього, що ми можемо робити? Ми можемо робити коаліції окремо по різних напрямках. Щодо воєнного флоту, авіації, сухопутних дій. Що потрібно буде, щоб почати ці коаліції? Дякую. Дякуємо.